16 жовтня 1978 року у віці 58 років Кароль Войтила був обраний 264-м єпископом Риму, першим неіталійським папою за 455 років і першим слов'янським папою в історії, на подив багатьом зацікавленим. За традицією, про обрання нового папи світ сповістили білим димом з комина над Сікстинською капелою. Його посланням світу стали слова Христа, звернені до учнів: «Не лякайтеся! Світ, – казав папа, – боїться себе і свого майбутнього. Усіх вас, кого зачепила самотність сучасного світу, прошу вас, благаю вас, дозвольте Христові говорити до людини. Тільки у нього єдиного і слова вічного життя». Я пам'ятаю день, коли був вибраний папа Йоанн Павло ІІ. Пам'ятаю місце, де якраз я включив радіо і почув. Ми були тоді в дорозі з моїм шофером, переїжджали з парафії на парафію, що вибраний папа – кардинал Кароль Войтила з Польщі. І відразу ж прийшла думка – починається щось нове в житті церкви. То є з Польщі, поляк. Ну, знаєте, яка була у нас велика радість. Це була, можна сказати, ніч така чування. Тому що всі були з такою великою радістю, прийняли цю вісточку, не дивлячись, що це ми вчились в Ризі, і всі студенти, які там вчились, ну, були дуже задоволені. Папа Іван Павло ІІ уособлював новий, рішучий у пастирському та євангелічному сенсі стиль папського служіння. Він заявив, що присвятить свій понтифікат підтримці важливої справи єдності християн, встановленню миру і справедливості між людьми та релігійної свободи. Першими своїми кроками Іван Павло ІІ викликав у Ватикані справжній землетрус. Насамперед, по-новому визначив публічне служіння єпископа Риму. Запропонував альтернативну теологію визволення до тієї, яка поширювалася в Латинській Америці. Саме туди він вирушив зі своїм першим пастирським візитом і допоміг запобігти війні між Чилі та Аргентиною. Тоді ж, у березні 1979 року, він видав свою першу енцикліку «Redemptor Hominis» – «Відкупитель людини», у якій пояснив світу, що таке християнський гуманізм та соціальна справедливість. Слов'янський папа вдихнув нове життя у цей найстаріший інститут світу, яким є папство, за допомогою нового пастирського служіння у різних куточках земної кулі. У Кремлі новий папа викликав занепокоєння, адже міг звертатися до народів, поневолених Радянською імперією, їхніми рідними мовами. Це було кошмаром, який перевершував усе, що могли собі уявити володарі у Кремлі. І оцю проповідь, яку він промовив, вона просто цілий світ налякала, особливо цей світ комуністичний. Тому що навіть там, де я на цьому заводі, де я працював, на другий день політпрацівники збирали всіх цехах людей і говорили, яка велика небезпека тепер назріває у світі, що з Польщі вибраний такий чоловік, папа, Войтила, який дуже антикомуністичний. І його проповідь, яка його прозвучала, якби всіх насторожила. Відкрийте двері для Христа, відкрийте двері границь, відкрийте двері шкіл. Це все було настільки якось прозвучало дуже міцно, що це всі зрозуміли, що це непроста людина прийшла на цей престол. Зосереджуючись на проблемах прав людини, зокрема на фундаментальному праві на релігійну свободу, він влучав у саме серце комуністичного розуміння історії. Адже комуністи наполягали, що комунізм є справжнім гуманізмом ХХ століття і істинним визволителем людства. Через рік від початку понтифікату Івана Павла ІІ секретаріат ЦК КПРС прийняв своє рішення про протидію політиці Ватикану щодо соціалістичних країн. Відомо, що Іван Павло ІІ вважається одним з тих, хто демонтував комуністичну систему. Комунізм як такий. І я б тут, може, навіть не вживав слово, що він боровся. Він служив. Папа служив правді. І своїм переконанням глибоким, своєю вірою і своєю впевненістю, що правда
завжди переможе. Правда звільнить вас. І от такої правди комуністи боялись найбільше. Правда про репресії, правда про голодомори, правда про те все, що творилося за часів Радянського Союзу, такої правди ніхто не знав. І папа виступив за те, щоб така правда була відкритою. Папа нічого не розвалював. Папа просто показав, що цей Совєтський Союз, він не має права на існування, тому що він побудований на брехні. В ньому нема сили. І це папа сказав. Сповнилися слова Ісуса Христа. Впізнаєте правду, і правда вас визволить. То було власне життя Йоанна Павла ІІ. Головним символом понтифікату Войтили було паломництво. Через це його невдовзі почали називати папою-паломником. Іван Павло ІІ здійснив історичний візит на свою батьківщину – в Польщу, давши імпульс революції сумління, індивідуальної гідності і колективної сили, яка поширилася у всій Центрально-Східній Європі. У цих країнах почав зникати страх і почуття безнадійності. Ну, коли єстечми в Кракові, вже зараз цілий світ в'є так зване «окно папєське». Там зараз стоїть портрет Świętego Jana Pawła II. І коли він приїжджав до Кракова, а було то wiele разів, з того окна przemawiał до setek tysięcy nieraz młodzieży, która stała na tym placu przed kościołem Franciszkanów oraz stała na tych plantach, na ulicach. I te rozmowy trwały nieraz no, dosłownie do późnych godzin nocnych. Także czasami było tak, że papież mówi: młodzi, idźcie spać, bo ja muszę się wyspać. Ja jutro przecież mam cały dzień przemawiać, głosić kazania, spotykać z ludźmi. Ja się też muszę wyspać, nie? Młodzież rzeczywiście się z tego bardzo cieszyła. I papież w czasie tych spotkań, przemawiał do nich i od czasu do czasu odpowiadał na ich, powiedzmy, jakieś tam krzyki, zawezwania, bo nieraz krzyczeli do niego coś tam, czy zostań z nami, czy chodź do nas, czy coś takiego. Ale to było tak spontaniczne, że młodzież szalała za nim i cieszyła się i te wszystkie jego przemowy to zawsze było nie, że pozdrawia, śmieje się, tylko za każdym razem tam była jakaś myśl teologiczna, moralna, jak macie postępować. І то була ваша теж велика катехеза з того окна папєського. Іван Павло ІІ намагався ліквідувати розділення церкви і науки, яке тривало багато століть. Папа не вагався вшанувати велич Галілео Галілея та визнати те, що він багато вистраждав від людей церкви та її організації, тож наполягав на повторному розгляді його справи. У жовтні 1992 року Римо-католицька церква реабілітувала Галілея. Невдовзі після введення арабськими державами нафтового ембарго до СРСР ринув потік нафтодоларів. Тому комуністи вирішили продовжити свою загарбницьку політику. І в 1979 році ввели війська в Афганістан. А коли йшов бой за перевал, щоб не був ти ворогом замечен, каждый камень грудью прикрывал, скалы сами подставляли плечи, ложь! Знову комунізм ніс людству сльози та смерть. Загалом у цій війні загинуло близько 2 мільйонів афганців. І таял льот, і туман у ног стелился пухом. Папа засудив агресію. Весь цивілізований світ підтримав його. 13 травня 1981 року під час загальної аудієнції на площі Святого Петра у Римі в Івана Павла ІІ вистрілив турецький злочинець Мехмед Алі Акджа. Але папа залишився живим. У в'язниці Алі Акджа дав свідчення, згідно з якими до замаху були причетні болгарські спецслужби, тоді філія КДБ. Папа ж провідав згодом свого нападника у в'язниці. Co powiedział ojciec święty wtedy? Potem mówili, no trzeba teraz zabezpieczyć papieża, trzeba zabezpieczyć. A on powiedział, ja nie mogę się zgodzić na to, żeby był od ludzi. Тим часом у Польщі виникла профспілка «Солідарність». Та вже у грудні 1981 року голова польського уряду Войцех Ярузельський ввів воєнний стан і застосував репресії проти членів «Солідарності». У цей період Іван Павло ІІ часто вів приватні розмови з польською та радянською владою.
зокрема, виступив на захист суверенітету своєї батьківщини у безпрецедентному листі до Леоніда Брежнєва. Але про мир папа піклувався не тільки в себе на батьківщині. Під час війни за Фолклендські острови між Великобританією та Аргентиною він відвідав обидві ці країни. Початок 90-х років також був позначений турботою Івана Павла ІІ про мир на землі, особливо в охоплених громадянськими війнами африканських країнах та на Балканах. Звертаючись у 1995 році до Об'єднаних Націй на Генеральній асамблеї, він захищав універсальні права людини. Себе тоді назвав «свідком надії». Наприкінці століття безпрецедентної нікчемності закликав звільнити майбутні політики і людей від тягаря цинізму. I hope that the state authorities, while respecting the just rights of each citizen, Іван Павло ІІ оголосив, що католицьке прагнення до екуменізму буде незмінним. Він запрошував не тільки православних, а й протестантів допомогти йому сформувати модель папства таким чином, щоб вона могла служити потребам всіх християн. Переломним в екуменічному плані став 1986 рік, коли папа молився в італійському місті Асізі разом з очільниками різних релігій за мир на світі. Це була одна з найбільш новаторських ініціатив понтифікату Івана Павла ІІ – Світовий день молитов за мир, за участі некатолицьких та навіть нехристиянських релігійних лідерів зі всього світу. На те, що він чинив, а щоб в наших релігіях був правдивий екуменізм. Екуменізм разом. Та вас сижу, коли папа зібрав всі релігії, конфесії різні, правда, і з ними зустрівся. Це теж був такий для світу і для всіх знак евангелічний. Як Ісус Христос сказав, що всі були одне, як ти в мені, а я в тобі, щоб світ увірив, що ти мене післав. Це було теж такий знак, що папа вмів застосувати Євангелію в житті. І так, як кажуть, що є чотири Євангелії, але, власне, тою п'ятою живою Євангелією я бачив Івана Павла ІІ, котрий ходив по світі. То була п'ята жива Євангелія в світі. Зусилля папи дали результат. У 1991 році Радянський Союз припинив своє існування. А разом з ним припинила своє існування й державна комуністична ідеологія. На руїнах СРСР постала вільна Польща та незалежна Україна, якій ще доведеться пережити багато горя у майбутньому. Але це вже буде історія вільного від тоталітаризму українського народу. Іван Павло ІІ відвідав Україну у 2001 році. І це був єдиний візит до країни з переважно православним населенням. Стався можливий візит папи в Україну. Ми мріяли, думали, але разом з тим і десь було навіть трошки страшно про це думати. Думали, невже це можливе? А воно сталося. А знаємо, що папа дуже хотів бути в Україні. Про це ми говорили не один раз. І ми щасливі, що папа зміг, дане було йому відвідати наш край. Для нас то неймовірний дар. Але я думаю, і для папи Івана Павла ІІ то рівно ж було дуже приємне пережиття бути на цих теренах. Ця апостольська подорож понтифіка стала святом не тільки для католиків, а й для людей інших віросповідань, а також для тих, хто досі жив відмінними від віри в Бога ідеями. Для багатьох це було просто відкриттям віри. Насправді, візит папи Римського мав не тільки духовний вимір, а й політичний – показати всьому світу, що Україна є незалежною державою. А от ще ти приїхав до краю, який був зложений з різних визнань християнських, так чи ні? Бо були ще тим римсько-католиків було, греко-католиків, православних, таких і таких, так чи ні?
І Отець Святий приїхав. То? І о це ході. Йому ходив о то, що він не оттронцав нікого, прийдеш, так чи ні? Я був тоді в Львові, приїхали до мене з Києва і питаючи, ну добре, а де Отець Святий, з ким ще Отець спотка, будучи в Києві? Бо завжди ще спотика з визнанням, яке є найлічніше. Ну, а там є поділ, бо є таке православ'я, таке православ'я, то з ким ще Отець спотка? А я мовив, прошу панов, в Раді Кощов. В Раді Кощов. Бачиш на мене, і буде той розв'язання. І що? І прошу панів, на то споткання прийшли всі. Впродовж усього життя папа мав при собі твір епохи бароко – трактат про істинне вшанування Пресвятої Діви Марії. Його автор, француз, святий Людовік Марія де Монфорт, надихав його ще замолоду на служіння Пресвятій Діві Марії. Як вспомнив ксьонс Кринов Яворський, папież до кінця мав при собі на бюрку то діло о побожним набоженстві до Матки Божої Людвіка Гліньона де Монфорта. І там, між іншими, є таке зауфання до кінця Матці Божої. І стąd то завоання біскупі Войтили Тотус Туус, чи цілий твій єстем Маріо, є взяте власне стамту. І Войтила без перерви то читав, медитував, і, можна повідомити, був так зв'язаний дуже з Матком Божою. Гліньон де Монфорт правдив набоженстві до Матки Найсвятшої, то тільки одне можу повідомити. Że ten traktat miał cały czas u siebie. Cały czas. Але папа був не тільки гарним теологом, він ще й володів приголомшливим почуттям гумору. Я пригадую, коли у нас під час консекрації в Римі, ми 10 чоловік консекрували, ми прийшли вже за Христою переодіватися і чекали так напружено, що папа скаже до нас. Ми чекали, може, якусь настанову, скаже, як ви єпископ маєте себе вести, чи ще не в такий спосіб. А папа прийшов, усміхнувся і говорить, бо це була зима, січень місяць, і говорить, хто з вас їздить на лижах? Ну, всі промовчали. І папа, от я не запитав вас перед цим, кого я висвятив? Вони навіть на лижах їздити не вміють. Ну, колись до його приїхав Йозеф. Біскуп Михайлик і каже, отче, святе, ви так добре після операції виглядаєте. А папа каже до його, Юзю, дайся зоперувати, і ти будеш добре виглядати. Часто, коли ми були також за столом, приходили до нього інші люди на зустріч, і ми, як його секретарі, завжди товаришували йому, але під час обіду, півтора години, зазвичай говорять, гості. І колись після обіду були такі близькі гості, і він звернув на мене увагу і говорить, «М'єчу, як тебе запитають, що ти робиш у папи в Ватикані, то скажи, що ти витягаєш папу з-під столу». Для того, що я йому завжди допомагав сідати до столу, і як він вставав, також відтягувалем легко стул, чи кресло від столу. І він так гумористично, замість відтягувати від столу, то сказав, ти скажи, що ти витягаєш з-під столу папу. Jean-Paul II, he loves you. It is all my message. В останні роки понтифікату Іван Павло ІІ змушений був обмежити свою активність за станом здоров'я. Однак він ніколи не думав про можливість відмовитися від служіння. Різке погіршення настало 1 лютого 2005 року. Останні 2 місяці папа багато днів провів у лікарні. Виразом того, як люди то відбирали, то його битє з ними, то було то, коли Отець Святий умирав. Коли умирав. Я був тоді там, в тим Ватикані, і
Moskwie patrzyłem przez okna. Ludzie przez dzień i noc, wszystkie ulice były naokoło ludźmi otoczone. Taki był pietet, cześć dla tego człowieka, który dla nich nie był gdzieś tam wysoko na Watykanie, tylko był z nimi, prawda? I to mi się wydaje, że to się pokazało, kim był. I tutaj tylko jeszcze jedno dodam, mianowicie to okazało się także, kiedy umarł i kiedy na pogrzeb przyjechali różni przedstawiciele państw, żeby oddać cześć jego pamięci. Святого Отця не стало 2 квітня 2005 року. Католицька церква визнала його святим у 2014 році. І коли я мав змогу дивитися зблизька на сьогодні вже святого Йоанна Павла ІІ, коли розмовляв з людьми, які також мали змогу спілкуватися з ним, вражало нас всіх, я до цієї пори не можу зрозуміти, як можна дійсно, як людина може бути так великим персоналістом. Це була людина, яка в кожній людині бачила живого Бога. Войтила був чоловіком, який направду вірив в Пана Бога. Знаємо, що папа Йоанн Павло ІІ – філософ. То не була філософія сама для себе. То не була філософія якихось мудрих праць наукових, якихось теорій. Мені так здається, що філософія папи Йоанна Павла ІІ – то була філософія засіб. Засіб спілкування з іншою людиною. То, що, ну, скажімо, що в нього є надзвичайне – це те, що він вмів слухати Бога і виконувати його волю. Оце надзвичайність Йоанна Павла – слухати Бога і виконувати його волю. Йому дуже близько був мир на цілому світі. Пам'ятаю, що він зорганізував зустріч, молитву в Асизі. Це було дуже велике і важливе, важлива зустріч, молитевна зустріч всіма представниками релігії цілого світу. Пам'ятаю, як була мова і зближалася війна на в Іраку. Він посилав своїх представників. Пам'ятаю, як на Ангелус неділю говорив з свого вікна так від себе, що стримаємося від війни. Я знаю, що це є війна, бо я пережив сам на собі цей страшливий час. І папа завжди молився і робив все, щоб на світі був мир. Кароль Войтила – людиною з великої літери, посланою людям Господом Богом, аби ми зрозуміли, що совість, гуманізм і правда – не порожній звук. В ці слова можна вірити і повсюдно домагатися, аби вони стали головною опорою людства в непростій еволюції від варварства до цивілізації. «Тутус туус, весь твій», – сказав колись Кароль Войтила, присягнувши служити тільки Богові і правді. І ніколи потім він не зрадив своєї клятви.